Масштабна лісова пожежа виникла на Донеччині внаслідок бойових дій. Полум'я охопило близько 5 тисяч гектарів та перекинулось на Харківщину. Вогонь знищив чималу площу лісу та понад 150 приватних будинків. Людей евакуювали, пожежу досі гасять рятувальники. Трагедія сталася й в Полтаві, яку обстріляли росіяни. Поцілили 2 балістичними ракетами у будівлю навчального закладу та лікарню поруч. Час між оголошенням тривоги та прильотом був настільки коротким, що люди не встигли спуститись в укриття. Наразі відомо про 41 загиблого. На місці ракетного удару розгорнули оперативний штаб для допомоги постраждалим. У Полтаві оголосили триденну жалобу. Була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж 180 людей поранені. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося, залучені всі необхідні служби до рятувальної операції.